9 в Україні. Час новин на Інтері. У найближчі 10 хвилин наші кореспонденти розповідатимуть про всі важливі події в Україні та світі. Я Володимир Андрієвський. Вітаю вас. Безпека передусім. Тільки за таких умов президент бачить подальше існування Євромайдану. Порядок має зберігатися під час демонстрації вдень і вночі. На зустрічі з журналістами гарант попросив людей не піддаватися на провокації, контролювати емоції. Правоохоронна система повинна забезпечити безпеку не тільки тих людей, хто вийшов на Майдани, а ті, хто живуть поруч з людьми. Тому вони виконують свій обов'язок. Наскільки це відповідає законності, наскільки це не порушує прав людей, тут, безумовно, така є межа. І коли емоції переважають здоровий глузд, і коли, ну, наприклад, є намагання захопити там уряд, державне приміщення, це правоохоронці повинні не допустити. В Україні очікують мокрого снігу та ожеледиці. Сьогодні і завтра денна температура повітря триматиметься близько нуля, прогнозують синоптики. Вночі значно холодніше, до 8 градусів морозом. На сході переважно без опарів, і вдень, і вночі плюсова температура. На дорогах Західної та Північної областей близько і слизько. Тож водії та пішоходи будьте обережними. У столиці стовпчики термометрів не піднімуться вище нуля. Вітер переважно західний, до 12 метрів за секунду. Понад 80 населених пунктів у трьох областях досі без світла. Це жителі Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької областей. Нагадаю, знеструмлення сталося минулої ночі. Через погіршення погодних умов спрацювали системи захисту ліній електропередач. Станом на сьогодні електропостачання відновили майже у 500 селах. Сьогодні Україна попрощається з легендарним майором Вихором. Під час Другої світової війни Євген Степанович очолював розвідгрупу «Голос», що зіграла ключову роль у визволенні Кракова. Церемонія прощання пройде зранку. Тіло легендарного розвідника Євгена Березняка привезуть до колонної зали столичної мерії. Вже о 10-й розпочнеться відспівування. Близько 11-ї всі присутні зможуть покласти квіти та віддати останню шану. О пів на другу розпочнеться жалобний мітинг. Поховають героя України на Вайковому кладовищі. На Хмельниччині пасажирський автобус вилетів з дороги в кювет. Одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані. Аварія трапилася напередодні поблизу села Таранівка. Водій пасажирського «Фольксвагена» не впорався з керуванням. Правоохоронці з'ясовують всі обставини аварії. Припускають, що причиною ДТП стали погодні умови. У Дніпропетровську розпочався судовий процес щодо резонансної аварії, яка сталася у березні цього року. Нагадав, після зіткнення з автівкою іномарка на повній швидкості в'їхала в автобусну зупинку. Внаслідок ДТП п'ятеро людей загинули. Ще четверо постраждали. На лаві підсудних зараз обидва водії. Їм загрожують до 10 років ув'язнення. Але водії своєї провини досі не визнають. Но на сьогоднішній день ніхто вину не признає, однак обвинительний акт был направлен в отношении, опять-таки повторюсь, в отношении двух водителей. Все доказательства, которые были собраны по результатам расследования данного уголовного производства, указывают на то, что именно по вине двух водителей было совершено дорожно-транспортное происшествие. На Чернігівщині горіла будівля, де розміщені кафе і магазин. Спочатку вогонь охопив підсобні приміщення будинку. Коли прибули пожежники, полум'я стрімко поширювалось уже на торговельні зали. Тож довелося викликати додаткові сили. Вогонь знищив близько 200 квадратних метрів даху будівлі. Пошкодив обладнання і товари. Постраждалих немає. За попередню версію, причиною пожежі стало коротке замикання в електромережі. У Сімферополі 50-річний чоловік торгував зброєю. Його затримали на гарячому. Він саме намагався збути пістолет і патрони до нього. За свій товар торгівець просив 2 тисячі доларів. Наразі чоловік під вартою. Проти нього розпочали слідство. Підозрюваному загрожує 7 років позбавлення волі. Паркан з колючим дротом – не перепона для закоханих сердець. У запорізькому слідчому ізоляторі вперше в його історії провели обряд вінчання. Молодий, якому суд дав 3 роки посиленого режиму, пообіцяв повернутися на свободу з чистою совістю. А наречена запевнила, що чекатиме на нього. Репортаж із заград наших кореспондентів. Господу помолимся, Господи помилуй.
На перший погляд і не здогадатись, що ця тісна кімната – Свято-Микольський храм у Запорізькому СІЗО. Колись це була звичайна камера для засуджених, тепер – святе місце. У ньому моляться і сповідуються ті, хто чекає на вирок суду. Але зараз тут відбувається інше таїнство. Вінчається раб Божий Вадим, рабі Божій Тетяні, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Обряд вінчання в Запорізькому СІЗО проходить уперше, кажуть священники. І хоча серед тутешнього контингенту охочих узяти шлюб вистачає, далеко не кожен з них готовий до такого кроку. Коли я їм говорю, що треба сповідатися, треба причитися, 90% відказуються, ми ще не готові. Ага, вінчатися готові, а найголовніше, сповідь причитися не готові. У нього святковий костюм з полиском, вона у білій сукні. Вадим і Тетяна знайомі ще з дитинства. Кажуть, їхні почуття перевірені часом. І хоча у молодого попереду 3 роки колонії суворого режиму, кохана запевняє, що дочекається чоловіка. 3 роки – це не срок для любящих людей. Я думаю, ми все витримаємо, все перенесемо. І ці 3 роки пролетять у нас дуже незаметно. І хоча це вже 2-га судимість Вадима, обіцяє дружині більше не порушувати закон, а ще гарно поводитися за ґратами, аби раніше вийти на волю. Тільки з цих соображень ми пішли на зустрічу, тому що слідчий ізолятор, я хотів би, щоб всі розуміли, це місце не тільки, де рушаться судьби людські, а також от на цьому прикладі ми бачимо, що тут, скажімо так, созидання відбувало. Оскільки побачення у слідчих ізоляторах закон не дозволяє, після вінчання молоді попрощалися прямо у коридорі. Анна Третяк, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. В Україні стартувало дитяче Євробачення 2013. Вчора в Палаці України відбулася урочиста церемонія відкриття міжнародного конкурсу. Юні учасники з 12 країн з'їхалися до столиці, щоб традиційно помірятися голосом та майстерністю виконання. Цього року правила дещо змінено. В жеребкуванні взяли участь самі конкурсанти, а не голови делегації, як було досі. Україну представляє Софія Тарасова, а переможця конкурсу визначать 30 листопада. Нагадаю, в Україні дитяче Євробачення гостює вже вдруге. Цьогорічне шоу обійдеться країні у 25 мільйонів гривень. Його називають патріархом російського року. Бунтар і філософ, незмінний лідер гурту «Акваріум» Борис Гребінщиков святкує сьогодні свої 60. Понад 40 років тому він перегорнув сторінку в історії радянської музики і написав на ній нове слово – рок-н-рол. Під небом голубим есть город золотой. «Я втомився бути послом рок-н-ролу», – співав Гребенщиков ще 20 років тому. Але на сцені і понині, каже, доки музика говорить крізь нього, буде творити свій філософський рок. «Це музика для молодих і свободна музика. Тобто це не естрада, не підчиняючись даним словностям яким-то». Це інтерв'ю Борис Гребенщиков дає на концерті в Тбілісі 33 роки тому. Після цього рокера вигнали з комсомолу, звільнили з роботи, від нього пішла дружина. Старе життя скінчилося, зате на світ з'явився той, кого в народі і досі називають просто БГ. Рок-н-рол, коли прийшов в 64-65 році, він мене освободив. Він мені повернув мене. А коли музика з'явилася, все, питань більше не стало, тому що все зрозуміло. Зараз його величають і духовним гуру, і містиком. Він співає про храми, всесвіт і природу людини. На початку 90-х навіть втік у Індію вивчати буддизм. Але відмовляється від жодних ярликів. Я вже не з головою. Пусть називають хоч буддистом, хоч ким угодно. Яка різниця, як мене називають? Гребенщиков взагалі любитель ухилятися від прямих відповідей, зате не проти пожартувати. Наприклад, про ще одну незмінну супутницю свого філософського життя – бороду. У мене борода була різних цвітів. Ну, якщо є борода, то хочеться показати товар в кращому вигляді. Але дуже складно красити бороду фломастером, нікому не рекомендую. Більшу частину свого часу співак проводить у дорозі, тому святковий стіл на день народження щороку накриває в новому місці. А от на питання, що побажав би самому собі, відповідає завжди однаково. Нехай його життя стане піснею, але тільки щасливою. Олександр Казакова, новини, телеканал Інтер. Чудове побажання – це все, про що ми встигли вам розповісти. Проте інформаційна служба Інтера не припиняє свої роботи. Наступний випуск новин вже о 12-й годині. Проведе його Ганна Гомонаєв. Вдалого дня. Побачимось.